Роман Конун, лейтенант батальйону «Свобода», долучився до «Свобода ранок». Романе, я вас вітаю в нашому ефірі. Дякую, що підключилися. Прокоментуйте, будь ласка, декілька питань. От є інформація від британської розвідки, що для посилення штурмів Бахмуту Росія зменшила кількість своїх військ на Донецькому напрямку. Чи помітно це? Доброго ранку, студія. Доброго ранку, глядачі. Слава Україні. Ситуація там наступна. Ситуація дуже складна. Та все ж таки не можна ворога недооцінювати. У ворога зараз велика є проблема з доукомплектуванням особового складу. Те, що йде там прихована мобілізація на Кацапі, це власне ні для кого не секрет. У Кацапа зараз немає змоги в тому обсязі, якому їм потрібна ця жива сила, і це живе м'ясо, докидати на лінію зіткнення. Тому, можливо, вони якраз і пробують якісь пересування між напрямками. Тому що втрати ворога зараз перевищують їхнє допоповнення. У нього немає змоги там проводити якусь ротацію чи в повному обсязі допоповнювати особовий склад. І тих, кого там загрібають за рахунок тої прихованої мобілізації, їх просто докидують як гарматне м'ясо на той чи інший напрямок. Зокрема, ми, перебуваючи з батальйоном «Свобода» на Бахмутському напрямку, стикалися із чмобіками, якими розміновували міні загородження, і з тими недобитками вагнерами, яких не евакуйовували, як обв'язували трьома пов'язками і кидали там в першому ешелоні, щоб вивітити наші позиції. Так, на жаль, у них там в Кацапів є і такі підрозділи, які більш-менш укомплектовані, та все ж їх притримують на більш серйозніші операції і не використовують постійно, їх більше тримають в тилу. Стикалися з заградотрядами із чеченців, які розстрілювали своїх же ж цих кацапів. Тому те, що там відбувається, то повна вакханалія, і те, що вони перекидають це м'ясо туди так чи інакше, знаєте, від перестановки до танків сума не міняється, все рівно всі вони поляжуть і подохнуть, як шакал. А скажіть, чи може це бути можливістю для ЗСУ краще закріпитися та поновити ресурс на Донецькому напрямку? Нам потрібно більше матеріального озброєння, на увазі має там артилерійських установок, тяжкої броньованої техніки. Хлопці, які вміють нас цим користуватися, вони в нас є. Професіонали своєї справи є. Ми, як мінометники батальйону «Свобода», ми там бійці навчилися з другої міни втрапляти в ціль. Для розуміння, щоб міномет пристріляти, потрібно 5-7 мін. Наші ж бійці з другої міни влучали в ціль. І якщо це перемножити на новітні устаткування, відповідно, зараз відбувається, ми з батальйоном «Свобода» зараз на злагодженні, зараз хлопці з 4-ї бригади і з 4-го батальйону «Сили Свободи» тримають позиції близько Бахмуту, то якщо ми перемножимо цей професіоналізм на новітні озброєння, то я переконаний, що в Кацапів там шансів не буде, і ніякі оці їхні маніпуляції з переставлянням туди чи інші своїх тих бойових шакалів не дадуть ніякого результату. Романе, ви згадали про вагнерівців, які воюють на тому напрямку. А хто воює зараз проти ЗСУ з російського боку на Донецькому напрямку? Тому що є інформація, що це переважно мобілізовані з так званих ЛНР та ДНР з підкріпленням російських військ. Чи можете ви таку інформацію підтвердити? Ми спілкуємося з хлопцями, які зараз на позиціях, і спілкуємося з тими, що сусідні позиції з нашими бійцями. Що вони нам говорять, те, що ситуація крайно не змінилася з того моменту, коли ми з батальйоном «Свобода» перебували на позиціях. Але ж вагнерів, там їх на той момент було вже знищено більше, ніж на 80%. Зараз їх там майже добили до кінця, їх згребли в одну кучу, кинули в останній бій. Деяких з них пов'язували там трьома білими пов'язками, що свідчить, що вони не підлягають евакуації, то якісь тяжко хворі, там СПІД, сіфіліс чи там якийсь гепатит, ну щось типу такого. Але більша основна маса зараз це якраз ці чмобіки, яких групою мобілізації прихованою в Кацапі, там грибуть десь глубинки 5 днів, вчать їх марширувати і кидають в цю жорстоку м'ясорубку, де він, власне, не витримує там, я думаю, більше 5 днів, ніякий чмобік там не живе. Ними розміновують мінні поля, мінні загородження, ними вивідують, як розвідка боєм, наші вогневі позиції, ну, власне, це просто білет в один кінець і білет до Кобзона. Просто в деяких, можливо, з певною відстрочкою. Вагнера, власне, майже розбиті, і там ті, що залишки, там, ті спідозні, вони, власне, теж, то живе м'ясо. Так, на жаль, є ще там певні підрозділи, які добре устатковані, добре озброєні,
і серед цих там недобитків вагнерів теж є такі невеличкі групи, то все ж таки то не є їхня основна рушійна сила. Основна рушійна сила – це ці мобілізовані, які не знають, хто він, що він і куди потрапив, і як йому там вижити. Те, що там є ще присутність ДШВ, так, вона є, кацапська ця присутність ДШВ, то все ж... то теж вони там є групою мобілізації, то, скажімо так, не той, не та спецура, яка була там колись, тому що та перекошена. А це вже на швидку руку доукомплектовані. Власне, їх вони стоять, більше йдуть третім ешелоном, так би мовити, вже добиваючи своїх же цих чмобіків. І, власне, їх не кидають вже так, як гарматне м'ясо, так як цих чмобіків. Та все ж таки якогось поняття великої стратегії в них теж немає.